Сигнал про завдання. Підрозділ по машинах. КРАС-63-22 із гарматою їде на вогневу позицію. Саме зараз підрозділ виїхав на бойове завдання та готується виконати його. Гармата Д-20, 152-й калібр, призначена для ураження техніки та живої сили ворога. Б'ють по координатах. Командир гармати – 22-річний Євген. Чоловік служить за контрактом у підрозділі з 2019 року. Переконаний, ворог б'є по мирному населенню України від безсилля. Вони коли не знаходять, наприклад, нас, вони наносять удар по мирному населенню. І це вже ми переконалися на всі 100%. Будь добре тоді, знайди військових. Вони не можуть нас знайти, вони луплять по чому бачать. Вдома на Євгена чекає дружина і двоє дітей. А тут другою родиною чоловік називає свій підрозділ. Краще було б, щоб я вже вдома був. У мене просто вже якби дембіль мав все бути. Вони не дали мені дослужити. Звичайно, скучаю за ними. Ну що поробиш? Клята війна. Тут сюди прицільні пристрої. Сюди ставиться панорама. Тобто там орієнтує бусоль. З бусолі він дає координати. За допомогою бусолі орієнтує гармату Владислав, мобілізований військовослужбовець. В грудні 2021-го закінчив строкову службу, а вже 25 лютого пішов до воєнкомату. Говорить, не хоче, аби окупаційні війська дійшли до рідної Вінниччини. Своєму військовому фаху навчився вже тут, на Херсонському напрямку. Коли погода погана і немає де орієнтиру чіткого, щоб навестися. Це тоді погано, а так нічого тяжкого немає. Пропиває карта, і там нажимаєш на GPS, по GPS-у виходить. Нажимаєш на GPS, вона вбиває твої дані, координати. Ти просто на бусолі виставляєш по цифрах координати і наводиш по сонцю. І так орієнтується гармата. Доставити гармату та артилеристів на вогневий рубіж та назад до місця відстою – задача водія КРАЗа, військовослужбовця із псевдо Гаррі. До контрактної служби у армії чоловік працював пожежником. Це дві різні структури. Там і там ти захищаєш людей, якби. Там ти їх спасаєш і тут, але це дві різних. Їх не порівняти. Це особисте. Кожен воює за свою країну. По-перше, кожен воює за свою сім'ю, в кожної є родина. І то, що вони коять, це в них ні Бога, ні в серці нічого немає. Це моя ласточка. Бою вона хорошо це показує по болоті, там, з гарматою по болоті їхати, і швидкість доволі непогано розвиває, до 100-120 км. Кількість бойових завдань у підрозділу щодоби різна. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.